Небійся ти нічого, то сонечко, не бійся. Давай, давай, злазь, там. Давай, давай. Так. Туда, туда ручку, ручку уже стал. Ручку став туди, так. Давай, давай. Океан, ходи кататься. Сюда, сюда. Давай, сідай. Сідай з ним будеш кататься. Тримайся, тримайся, добре тримайся. Бачиш, дівчинка добре руками тримається, і ти тримайся.
Ну, без дурости, не показывай дурости. Все? Нет, то не можно снимать. Ну, давай трошки зупинимся. Підтягну. Тримайся. Ну, ну, може ще зроблюсь, може ще отут зроблюсь. Ну, вони напевно... Ні, не треба. Не може зробити. Це просто треба трубу велику взяти її і покласти. Це ж то, так треба випити якийсь інший мустрів, хай буде на тому зайти. Де? А, де? А, це тут Плавала. Але в мене
У нас є такі вулкани на даці, що можна ходити там. Я не знаю, у нього просто головний басейн. А нас просто ставиться, ми там виходимо. Остапчик біжить до басейну зразу і виливається вода і все.